Засмаглые, ідите до водаў, кажа Господь. І ви, які не маєте грошей, приходьте і з радостю пійте. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас на Святої Мши в часі Великого посту, на нашій духовній дорозі. Божа благослови, допоможи. І особливо молимося об ласках в інтенції благословення Божого для Леоніди, Галини, Петра, Геннадія, Єлени, Ірини сім'ї, Наташі сім'ї, Тетяни всій сім'ї, Валерія, Євгенія, Олега, Євгенія, Аліни, Ірини, Василія, Анни, Ядвіги, Дмитрія, Олександра і Владислава. Сьогодні переживаємо під опікою святого Патрика, опікуна Ірландії, біскупа. Сьогодні в цій країні великі урочистості, святочність, справді, опікун Ірландії, святий Патрик. Нехай його заступництво перед Богом і нам сприяє, нашому народу і нашій країні. Перепросим Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Пов'ядаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Змилуйся над нами. Молимся. І за нас, і за наші сім'ї. Милосердний Боже, нехай покаяння і молитва подрихтують наші серці, щоб ми годно могли прийняти пасхальну таємницю и обвестить свету новину об збавлении. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить, в єдності Духа Святого, Бог празднуще веки вечные.
Читання книги пророка Езекиэля. У тыя дні анёл вярнуў мяне да ўходу ў святыню, і вось выплывае вада з-пад парога святыні на ўсход, бо тая святыня звернута на ўсход, а вода выцякала з-пад правага боку святыні на поўдзень ад алтара. І вывеў мяне ён праз паўночную браму і правёў мяне вонкавым шляхам да ўнешняй брамы, шляхам скіраваным на ўсход. І вось вода бруіцца з правага боку. Калі той чалавек выйшаў на ўсход, то ў руцэ трымаў шнур. Ён адміраў 1000 локцяў і правёў мяне праз ваду. Вода была па шчыкалаткі. І адмераў яшчэ 1000 і правёў мяне праз ваду. Вода была па калені. І адмераў яшчэ 1000 і правёў мяне. Вода была па сцёгны. І адмераў яшчэ 1000. І быў паток, якога я не мог перайсці, бо вода паднялася так, што трэба было плысці. Паток, якога нельга было перайсці. І казаў мне: «Ці бачыў ты, сыне чалавечы?» І павёў мяне назад да берага гэтага патоку. Калі я вярнуўся, на беразе патоку было вельмі шмат дрэваў з гэтага і з таго боку. І сказаў мне: «Гэтая вода выходзіць на ўсходні абшар, сыходзіць у стэп і ўпадае ў мора. І патрапіўшы ў мора, аздаравіцца вода. І кожная жывая істота, якая кішыць там, куды ўвойдзе паток, будзе жыць. І рыбы будзе вельмі шмат, бо куды ўвойдзе гэтая вода, ўсё аздаравіцца. І там, куды ўвойдзе гэты паток, будзе жывым усё. А над патокам, на беразе яго з гэтага і з таго боку, будзе расці усялякае дрэва, што дае ежу. І лісце не будзе ападаць з яго, і плады яго не скончацца. І кожны месяц будзе прыносіць новы плён, бо вода для яго выходзіць са святыні. І будзе плод яго для ежы, а лісце для лекаў». Гэта слово Божае. Наша твердыня, Бог могутся, наша твердыня, наше пристанище и сила, надейная допомога у недугу, мы не будем бояться. Разглася земля, и пору палимся в едином. Руки ночные веселят город Божий, святые шахты на тишине. Бог посеред его, и он не пояснится. Только погрожая муж, они прийти святая. Побачте справи Божі, які вчинив на землі. Хвала Тобі, Слово Божие. Чистое сердце створив во мне, Боже, верни мне радость творения Твоего. Слава Тебе.
Читання Святого Євангелія паводле Яна. Було юдейське свято, і Єсус прийшов в Єрусалим. А в Єрусалимі, каля овечої брами, є купальня, яка по-гебрайську називається Бетесда, і яка має 5 бабінців. В їх лежало множество хворих, сляпих, кульгавих, паралізованих. Був там один чоловік, який хворів 38 років. Коли Єсус убачив, що він лежить, і довідався, що він хворіє вже довгий час, каже йому: «Чи хочеш бути оздоровленим?» Хворий відказав йому: «Пане, я не маю чоловіка, який опустив би мене в купальню, коли зворушиться вода. Покуль я іду, інші уже сходять передо мною». Єсус каже йому: «Встань, возьми ложа своє і ходи». І хворий одразу виздоровів, взяв ложа своє і почав ходити. А в цей день був шабат. Тому юдеї сказали оздоровленому: «Сьогодні шабат, нельзя тобі носити твоє ложа». І він відказав їм: «Той, хто оздоровив мене, сказав мені: возьми ложа своє і ходи». Його спиталися: «Хто той чоловік, який сказав тобі: возьми і ходи?» Але оздоровлений не відав, хто це був, бо Єсус зник в натовпі, який був в цьому місці. Потім Єсус знайшов його в святині і сказав йому: «Ось ти виздоровів, не гроши більше, щоб не здарилося з тобою чого горшого». Чоловік гетий пішов, розказав юдеям, що це Єсус оздоровив його. Тому юдеї переслідували Єсуса, бо він зробив це в шабат. Це слова Пана. Нехай слово Євангелія знімуть гріхи наші. Хвала Єсусу Христу. Шановні люди, сестри, брати, чуємо Слово Божє, та правди, якої нас підмацовує в віри, Єсуса дійсність, навіть його ще не відали, а Він дарував людям, всім, хто до його звертався, оздоровленням і тіла, і душі. І для нас на сьогоднішній день з почутого Слова Божого вельми важний тут такий момент Євангелії, як ми почули, коли цей оздоровлений не відав, хто Єсус, і а дійшов Єсус, знаходиться його де? В святині. І розмовляє з ним, і каже, хто він. І гетий пішов до юдеїв і розказав, що це Єсус його оздоровив. Візьмемо гетий момент, бо заправди Слово Божє, про яке можна розважати над кожним словцем,
сутками, месяцами, годами, вечностью. Бо это Слово Божие. На Слово Божие сталося все, бачное и небачное. Як же велично, коли гэты чалавек, які цярпеў хваробу 38 гадоў, і такі немашчны быў, што перед ім заходзілі да гэтай вады Бетесда, садзавка, а ён настолькі быў кволы, не паспяваў, не аздаравляўся. І, можа, ён там трываў гадамі. Напэвна, а куды інакш ісці? І паглядзіце, што гэты чалавек, атрымаўшы здароўе, не паляцеў дамоў, не пабег да сваіх сяброў, если яны былі, бо быў хворы і нікому не патрэбны. Не пайшоў у свет, наконец я поживу. Ён пайшоў у святыню. Пайшоў дзякаваць Богу, што хтось яго неізвестны вылечыў. Ось вам гэты прыклад, гэтая пастава чалавека, што ён сваімі цярпеннямі выстрадаў такую солидность, что уже не просто, як сказать, все в голове, в житті, вот так, все в розовом цвете. Нет. А ён ідзе падзякаваць Богу, што надарыўся яму такі чалавек па жыцці, аздаравіў яго, і ён не ведае хто, і дзякуе Богу. Для нас это святы прыклад. А колькі Господь Бог праз добрых людзей, нам невядомых, дапамагае нам, нашим сем'ям, дзецям, внукам, сваякам, народу. Бо многія людзі, якія за нас моляцца, святыя імшы служацца во всіх касцёлах Беларусі і свету. Многие люди ахвяруют свои разные терпения, покуты, посты и так далее в этом часе, как ласка Божия таки освячала людей. И медицина, кольки врачи лечат людей, нам здається, что яны вылечили, а в сапраўднасці Бог дав им ласку, а нам здоровье. И так далее. Мы не ведаем, як же важно прийти в Дом Божий, костел, церкву и подяковать Богу. И тут, что цікаво, Єсус зустракає, як этого хворого, оздоровленого, розмовляє з ним, благословляє, і що каже? Гляди, каб не здарилося з тобою горшого, то есть далее в житті не гроши. Видать, Єсус і Он ведав його грахи, за що він потерпів. Оставляє Збавитель і освячає. Ось вам, шановний, гэты момент, в яким ми повинні так само сьогодні оживити нашу віру. А колькі нам Бог даруе праз добрых людей и так далее, неведомых нам, нашим детям, семьям и нашему народу ласки Божией. Як хотелося, как пришли и подяковали Богу за все то и доброе, за минулый месяц, год, життя. Нема. І Єсус в святині чекає, як на гэта оздоровленого чекав, так і на всіх нас чекає Єсус. На весь наш народ чекає Єсус в святинях, церквах і костьолах Білорусі. А нема.
оздоровление физичное то есть. Слава Богу, все здоровенькие, пухленькие, счастливые, опранутые. Есть. А пробачення і благословення Божого в святині нема, бо не приходять до Єсуса. Правильно поступаємо. І ми хочемо, щоб Господь Бог далей нам благословляв і ще. А де подяка? А де тая вдячність сказати молитву «Ойче наш»? Прийти на набоженство, просто взять голову в руки, схилиться в лавках к кленчнику и подяковать Богу. Мы такие трусы, такие несмелые, а злый дух нам внушает: ты идешь в храм, ты будешь унижаться с теми всеми бабушками, дедушками. Но сатана работает. И замість прийти сапраўды ажыць і здоровьем физичным тела, и отримать Божие благословение, и внести в семью детям, внукам сапраўды жыццё духовное, не способны. И тут мы потребуем Иисуса снова оздоровления, уже этой кривой души, якая обвешана як тими гантелями, не може повернутися, бо все штивно, як сказати, скрипить, бо все зв'язано. Єсус чекає в святинях. І це правда, це, шановні, буде, як вам сказати, страшний суд Божий. Страшний і смішний. Бо за абсолютно якісь мелочі мы променяли такие ласки Божии. Меняем их. Продаем, як то є зал, за мішку каші чечевичной. Первородство отдал Якову. О, покушал. А далі все. Вся спадщина брату. І ми так само за да, працювати треба, служити треба, все треба робити, але з Божим благословенням. Це зовсім інше, чим бути рабом этого життя, і тобі жадають на похованні, щоб тебе земля пухом була. Яким пухом? Тони землі над нами, пухом. Это, щоб все було пушисто, красиво. Якая тая душа. Але внушаем себе и все пригоживаем эти могилки и памятники, и чего хочешь, обвешаем всеми венками, тряпочками и ленточками всем. Души нема спокою. Але мы внушаем, если мы красиво отделали, а что Иисус скажет? Граби побеляні. Бо так само, як вшановували фарисеї пророків, а Ісус каже, а хто ж їх позабивав? Всіх пророків позабивали. Ваші батьки і дяди. А ви, як діти і внуки, славите їх, значить, ви осуджаєте поводини своїх дідов. Бо вони не слухали. І фарисеї крутяться. І ненавидять Єсуса, якщо не чуємо. І знов яни, що Єсус оздоровив шабат. І на Єсуса знов гляді, він нам мешає. Але другое дело. Божая ласка прямолинейная. Хочешь, иди этой дорогой и будешь избавленным. Не хочеш, болтайся. Може, колись ти дойде. Так, як збивають з молока масло, да? Може, колись ти таки прийде розум до хати. Подумаємо, як треба жити. Тому, шановні, ці слова Євангелія нехай западуть, особливо цей фрагмент нам,
наше серце, бо розумію всіх нас, весь наш народ, народи світу, що переживаємо за наші сім'ї, людей, бо недохоп духовний, а духовний недохоп – це недохоп віри, познання Слова Божого. Нездарма Ісус каже: «Я світло світу». Не сонячне, пригожує сьогодні, не невідомо які електролампочки і так далі. Світло, яке світить в душі серце. Тобто, навіть заплющивши очі, ми розуміємо сутність і свою, і відношення до Бога. Тому, шановні, як би чоловічство не крутилося, що якось таки обищи Бога і так далі, однолько упираються в ті самі двері. Двері вічності. І, Боже, допоможи нам, знов таки акцентуємо, щоб ми не тільки глядели на то, що Великдень наближається, Пасха, радость, Христос воскрес, да. Але щоб ми реально бачили, якою ціною Пасха. Тоді ми відчуємо, а мой уділ в цьому воскресенні який? Моєї душі якое воскресення? Моей сім'ї, в моїм народі, да і в світі этим бідним, замученим. І тоді ось глядимо на, так сказати, таку радость этого світу, хі-хі, ха-ха, га-га, а душі плачуть. Там нема такої радості аж до глибини душі, нема. Просто такое, і запитатися, а чого ви так радуєте? Ну, всі сміються, я радуюсь. А як вертаємося домов, зачиняємо за собою двері і навзрид. Так часто говорять і на святої сповіді, і в приватних розмовах, і коли поміж собою, як ви не раз розважаєте. Тому, шановні, молим Бога, щоб чекання на Великдень ми бачили ось эту Голгофу. Пане Єсу, ось яка ціна Твоєго воскресення і моєго. Допоможи, щоб я ніколи не забивався про эту реальну дорогу. Менавіта яна веде до величного воскресення і всіх нас. Амин. Молимся. Пан Бог есть криницею всялякого життя, тому з довіром представим Йому наші просьби. Молимся за святый костел, щоб його установив все больше яскравым світлом віри для человечества. Тебе просим. Молимся за всіх людей, щоб натуральная потреба віри привела їх до Христа. Тебе просим. Молимся за дорослих, які рихтуються до святого хресту, щоб вони активно включалися у життя костела. Тебе просим. Молимся за медработников, каб у лячэнні хворых яны адчувалі сваё супрацоўніцтва з Богом. Тебе просим. Молимся за нас самих, каб мы были заўсёды готовы прийти на допомогу потребуючим. Тебе просим. Божа, добрий Божа, прийми просьби, які ми з довіром до Тебе взносимо. Праз Христа, Пана нашого. Номер 11.
святая, Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. нехай Пан Бог прийняв вяру з рук Твоїх на прославлення і хвалення Своє, а так само корисне і всьому Христу святому. Боже наш Отче, Створитель, приносим Тебе дары, якие Ты дал нам, як свідчення Твое да помоги. Просим Тебе, перемени их Твоею творчей мocой, каб стали яны для нас криницей несмяротности. Праз Христа Пана нашего. Пан с вами. Гору серце. Дякуєм Пану, Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і всюды Табе дзякавалі, Пане, святы Ойча, всемогутный вечный Боже. Ты даешь нам особливый час ласки и обновления, каб мы очистили наши сердце от неупорядкованных схильностей и сярод земных справаў дбали найперш про вечное избавление. Тому с анёлами и с усими святыми мы прославляем Тебе, Боже, разом з ними спяваючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутній, небо і земля, Правди Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святості, тому просим Тебе, освяти гэтыя дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и кров'ю нашего Пана Иисуса Христа. Ён, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал
і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага все, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов табі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келих крові маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою хранитель, и славу Твою воскресенье, и чакаем Твоего присягания. Вспоминаючи смерть и воскрешение Твоего Сына, ахвяруем Табе, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Боже, про костел Твой, рассеянный по всім свете, вдосконал его в любови, разом с папом нашим Львом XIV, бишкупом нашим Юзефом и всім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, якія поснули в надеї на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці адышоў з гэтага свету. Божа, дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі нами, каб і ми заслужили удзел в житті вечным, в єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами, святыми Симоном апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Ваниловичем, святыми Беларусі и всеми святыми, якія спрадвеку подобалися Табе, каб з імі і ми хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Божа Ойца Всемогутный, єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос.
просім Цябе, Божа, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашы, нашаму народу Беларусі. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад всялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прышэсця Збаўцы нашага Езуса Христа, бо Твоё Благодарство и моц и хвала на веки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодна з Твоєю волею, одарить Його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на віки вічні. Спокой Божий, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім. Я тебя рожна себе, враги свет, смилуйся над нами. Я рожна себе, враги свет, смилуйся над Это ягнец Божий, вось той, який бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пане, але скажи только слово, и буде оздоровлено. Тіло Христа нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа нехай заховає нас на життя вічне. Пан мой пастыр, ні в чым не буду мець нястачы. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах. Да водаў спакойных вядзе мяне.
Номер 13.
Молимся. Просим Тебе, ласкавый Отче, очисти наши души, обнови их небесным сакраментом, зроби, как тело наше, так само отримало в им допомогу, и было уславлено разом с Христом, переможцем, який живи володарить на веки вечные. Молимся, схилите ваши головы для благословления. Милосердный Боже, зроби, как Твой народ завсёды был Тебе отданий, и, черпаючи з даров Твоєї добрині, неспинно отримлював Твою допомогу. Раз Христа Пана нашого, Пан з вами. Нехай вас благословить Богу всемогутний, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в спокое Христа. Молитва о беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича, нашего священника. Отче Небесный, славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величь Его христианского духу, любови и служения Богу и ближним, что виявлялось в Его заклику повним покори, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, и он заставался верным мужем и батьком семьи, державным деячем и будовником святыняв. Живая вера была его внутренним светлом, походнею добрыни и справедливости до людей розных веровизнанням, у яких завсёды бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був отцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти своє земное і християнське покликання. Открий серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнского народу и всего человечества. Объяви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках оздоровления, навертания, спокої в серці, сім'ї, народі, якую зношу до Тебе з надією, що в хуткім часі він буде включений у лік Твоїх святих. Амен. Святий Архангеле Михайле, занеси наши просьбы до Бога и выпроси для нас Его милосердие. Бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пастах злого духа. Будь нам обороною, князю Господи. Ты за нас терпи под раном, Святый
Як кожен день розпочинається своїми обов'язками, пригожостю, надією і не раз випробуваннями, терпінням, болем. Бо скільки людей раз эту минулую ночь отошли у вечность, скільки в різних ситуаціях життєвих. Здається, над нами, і так воно є, відбувається такий сльоз. Як і зараз бачимо, Пілат осуджає Христа, осуджає, дає йому тяжкий льос. І чи ж це Пілата воля? Ні. Боже. Так і нам, шановні, кожен день, здається, і не ведаємо, що принесе kolejний наступний день, але ми говоримо, що такий наш льос. А вище з неба, коли поглядіть, Бога. Одине, чого стерегтися, це Бога загнявить, в сенсі своїми слабостями, страхами, недбайності. А так, Боже, завсюди ми і наше життя Твоєї десниці. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. я. Пан Єсус бере крест на своє плечі. Кланяємося Тобі, Пане Єсус Христе. Як Збавитель бере криж на своє плечі, криж покутав, яким адлюстрована вся його крижова дорога. І що на гэтым крижі він буде прибитий і помре. Але знов таки це криж, який веде до величного воскресення, до життя. Бо є крижі і покути, терпінні, які не ведуть до життя. Тому треба завжди ставити собі питання, коли я терплю, коли я несу якийсь криж, приймаю криж, терпіння в сенсі, чи я згаджаюся з волею Божою, так це болить, так це сильно, обидно на тих чи інших людей, на ту ситуацію. Ну, просто бунтується натура. Але Єсус дає крив. Крив – це адлюстрування наших слабостей, які її несе. Єсус, допоможи, щоб ми хоч умели и хотели нести своє для своего освящения и избавления. Витай, Мария,
полной ласки Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Милуйся над нами, Пане. Пан Єсус перший раз падає під крестом. Кланяємося Тобі, Пане Єсус Христе. Перший раз учить якось нелогічно, якось несправедливо. А чому? Чому падіння зробити? Яка причина? Ви розумієте? Причина тяжару крижа, який взяв на плечі, і причина ще великший криж, осуд Пілата. Коли б не осуд словом, не було б крижа, не було б падіння. Слово забиває. Слово, так само, як і чин, чоловіка уніжає, робить болюче і навіть справді люди не витримують психічно і цілі біди в сім'ї, а навіть у житті. Тому ця стація дає нам зрозуміти, що не всі падіння наші ми показуємо чи розказуємо людям. Не всі люди, чи навіть наші найближчі не ведають тих чи інших наших падіннів, болів, переживань, трагедій, які ми пережили самі. Тому Боже, Єжу, розуміємо Твоє падіння, але перед цим ще великше падіння було Твоєї покори, коли Пілат себе осудив. Коли ти побачив цей криж, який представили перед тобою, і ти прийняв його. Ось це є Твоя покора, яка дає зрозуміти присутність Бога. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. Як було спрадвеку, тепер і завсюди, і на веки вечные. Аминь. Милуйся над нами, Пане. Пан Єсус устракає свою мать. Кланяємося Тобі, Пане Єсус Христе. Хто відає, що Максима в цьому падінні першим Богородиця подала руку своєму сину. Не тільки Симон мог допомогти Єсусу нести, але підійшла мать найсвятіша і приподняла свого сина.
Це стація, в якій ми розважаємо, що Богородиця, вона співоткупителька роду чоловічого. І немагчима, щоб Мати Божа йшла весь крижовий шлях так з боку, зі сторони, чи ззаду. Здесь вона таки докранулася, може, в этой сказці до Єзуса, менавіта, який впав, і вона не тое, що своєю силою жанчинською, такий вельзарний криж, який утримав здорового чоловіка, мужчин, 33 годы. Это были огромные бервяны там. І вона допомагала Єзусу встати. Проще Матері Божої в этой стації до нас допомогла. Наших всіх. Ну, як сказати, падіння, это не означает только грехи, а наши боли, тяжкость, переживания, штоденные наши проблемы. Матері Божої, подай руку. Розуміння, співчування і допомоги. Вітай, Марія. Полная ласки Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в глубину смерти нашей. Аминь. Милуй с нами, Пане. Симон Киринеєць допомагає Єсусу нести криж. Кланяємося Тобі, Пане Єсус Христе. І до щодня Збавитель чекає на таких Симонів, мужчин, синов, батьков, дядов, щоб допомогли Єсусу нести криж. Сьогодні так само світ потребує освячення і збавлення. І Збавитель чекає на цю підтримку в обороні віри, в обороні християнской семьи, обороне детей от навалниц этого свету, безбожных, сопсованности, опущенности, бездушности, бездумно, живе, чому живе. І, Боже, дай нам ласку, щоб сьогодні не відчували ми недохоп цих мужчинської сили, допомоги в християнському житті нашій країні, костьолу, церкві, нашим сім'ям, этой підпори, этой моці, яку черпаємо з віри і Твоєго Єзу, Твоїх покупок. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, и як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу,
але збав нас ад злого. Милуйся над нами, Пане. Шостая статья. Святая Вероника вытирает вас, обличье. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Эта стация цікавая, болючая, але цікава. Так як зимою, ранней весною, коли еще земля просто черная. И да, там, где мы посеяли на зиму кветки, чаёсь, мы там чекаем, что они проявятся, оживут. Але як же много, где раптом з'являються розные кветки, першие пролески и радуют наше сердце. Так в этой стации можно сказать про молодь, молодое поколение. Дай Боже, как мы закладывали эти зернятки детям на хрещі святим, першої святої сповіді комунії. І як з часом вони, які йдуть в життя, щоб проявлялися тими квітками, здається, ну так, є життя, але як проявлялися в віри, християнськості, культури духовної, ласці Божої, справдной духовной радости. И если не мы, то Господь Бог сам их кличе. Бо не раз, навіть неохрещених сім'ях, діти шукають Бога чи внуки, ідуть в церкву чи костьол, просять крост, просять та сповіді. І ось так з'являються, як сказати, під этого снігу, там, где мы зовсім не читали, так и Вероника. Это натовпу людей, глядите, и вышла до Єзуса. Боже, дай нам смелую молодь, якая под Твоим именем несе спокой и благословение своей Батьковщины. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Аминь. Милуйся над нами, Пане. И раз подай под крышу. Кланяемся Тебе, Пане Христе. Эта стация напоминает. Человек, памятай, кто стоишь, как не упал. Иисус попереджує. Єсус заохочує. Не тому, що якби ось так повинно з тобою статися. Ні. Божа опека моцна. І Господь Бог не допустить, щоб чоловік так просто вийшов з-під його десниці і пропав. Коли створений чоловік з любов'ю Божою. Коли такою ціною Христовой, Сина Божа крові, кров'ю откуплений, щоб так просто ми потерялися, не може бути.
Ісус так чи інакше нас знойде. Наших дітей і внуків і наш народ. Як тую овечку, яка пропала, говорить Євангеліє, пастух покидає чабан, ще 99 іде шукає тую загинувшу. В тих чернях достає чи з того ущелія і несе на плечах радується. Не так просто одійти, але Ісус хоче, щоб ми йшли за Ним, припіваючи в радості, славячи Бога, з Богом на кожний день, а не в хвилину смерті «Господи, пробач мені грешному». Да, і там пробачення буде, але не буде той величі твоїх щоденно терпіння маленьких, присвячення, посту, стримання, покори. Это наши клейноты, это наши все дорогие камни и украшения нашей души. И великая розница. Спавленные будут тыя и тыя в апошнюю секунду, які каяться. Але ті, які йшли про життя і щоденно міріади своїх добрих учинків, Боже, тобі на хвалу, Боже, дай мені витривати і как быть добрым. Это наша величь. Так хочет иметь Господь своих верных детей, и как мы поширали Его володарство на земле. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. милуйся над нами, Пане. Ангел встречает плачущих женщин. Кланяемся Тебе, Пане Иисусе. Мы, особливо вы, многие матери, все вы переживали эту радость и настороженность от дітей, бо коли дитя чекає до мами, якийсь там чужий дядя появився во дворі, чи що, і дитя обнімає подол в колені матері, сховалася і глядить, хто там прийшов. І так само, коли хтось чимось переманиває твоє дитя, на это бедам цацку, а вот это привозит. Чи покине маму, возьме який подарунок, чи не возьме. Так в ситуації в нашому житті, накольки ми віддані Богу, а сатана манить. Ми під опікою Богородиці, Отця Небесного, а сатана каже, гляди, Господь, і тут хорошо, і там добре, і то тобі буде, і так буде. І ми відходимо від обдимків матері за подарунок, якого, пробачте, чорт не має. Тільки обіцяння. Такая ситуация у нас дорослых детей. Так сегодня, да, дорослые поступают, как те малыши,
яким там 2-3 годі, то там лепей, там. Тому Єсус каже, плачте над собою і дітьми вашими, бо вони міняють вашу любов, вашу ахвяру їх народження і виховання, кормити і опранати. Вони міняють вашу любов на Злого Духа подарунок. Бо, ідучи за подарунками, этими обіцянками, отрекаються від Бога, неба і спасіння. Тому в этой стації подумаємо, шановні, над нашими малими-дорослими дітьми. Дорослими малими дітьми. Як нерозумно поступаємо, коли манить цей світ і губляємо ласку Божу. Вітай, Марія! Полная ласки Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Милуйся над нами, Пане! Пан Єсус третій раз впадає. Кланяємося Тобі, Пане Єсус Христе. Як не раз, часто днем, и если кто старается ночью, мы подходим до окна. Что там? Тишина, крики, ситуація, або просто поглядеть природа, где снег, дождь. Так это и стация, шановні. Это и окенца, показывая нам нашу дальнейшую життєву дорогу. Да? Один раз наканавано человеку народиться и жить под этим солнцем. І далі, як сказати, дорога, але назад повороту нема. Нема реверсу, нема откату. І в этой стації ми повинні прийняти, да, тут уже таку внутри нас покору, свого рода, не то, що падіння, але, Боже, яка ситуація у мене вже є, такій ситуації, Боже, допоможи мені йти далі, справді, виконати свою святу любов. Бо, шановні, ці год, ці 5, ці 20, ці день-два, однолькова, як в пісні співається за год, за 2, за 3, нас нікого не буде. І тому сьогодні в этой стації ми чуємо цей заклик Єсуса. Прийміть ту ситуацію життєву, в якій ви сьогодні тепер. Здається, таким якби падінні, якби такої ситуації безвиходної. Ні. Господь Бог наша мета. Боже, допоможи, щоб ми надалі самодавали добрые сведчания человечности, христианскости, католицкости и любови Бога и ближнего. Хвала Отцу и Сыну и Духу,
як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амінь. Милуйся над нами, Пане. Пана Єсуса збираються тінь. Кланяємося Тобі, Пане Єсус Христе. Наближаємося до тих моментів в житті, серйозних моментів. Были такие моменты нашего життя, где мы доброохотно сменяли наши вопратки. Были детьми, подрастали, вырастали, менялись сукенки, костюмчики, рубашечки. Ставали дорослыми так само, разные вопратки, модные и так далі. Потім знов інші вопратки, стиль, наш час. Але наступає якийсь момент, коли нам всього це не треба. Коли чоловік не раз глядить, як світле глядим Карітаса, що оперують різні секонд-хенд, тобто речі, які постирають, проутюжать, красиво и дают потребующим. Правильно? Открываю свои шкафы, и если я уже три года, это уже четвертый не обронишь. Не будет охоты. И люди выбирают и отдают на допомогу потребующим. Але и наступить хвилина, або ті моменти, многие из нас что взяли на заметку, что себе подрихтовали вопратку, якой мы одійдемо на Господа. Да, чемоданчик, такое место, где что-то складено, что близкие могли опрануть и провести раз Дом Божий, костел, молитву. І, шановні, тут якраз це розважання, бо так як ми опронаємо своє тіло і клопочемося, так і добрі вчинки, молитва, віра, святі сакраменти для душі. І тим більше є важність, бо сповідь апошняя, п'ятих, это переопрануть. Это все и вся скинуть себе все пам'яті и так далее, что было кепсько Боже пробачити. Отримати пробачення на сповіді святої святара, прийняти комунію, ось це наша Бога. Тому ця стація не тільки униження Єсуса, а приклад нам, щоб ми розуміли важність ненавита стану нашей Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, и як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. милуйся над нами, Пане.
Пан Єсус безлітосно прибитий до крижа. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Хто нас тільки не прибивав до крижа? Скільки на протягу життя кожен з нас може повспоминати. Скільки тих гвоздей, тих різних колок і так далі, переживання, болю, перенести. Чи весь наш народ суммарно, разом. Столько такая болесная соправды історія нашого народу. На протягу стагоддя цього часу. І тут не див, що Єсус приймає на себе ці гвозді, ці покути, бо Єсус прийшов нас зняти з крижа. Щоб дати нам науку, виховання, світло, сумління, щоб ми не чули вже стуку цих молотков по всій країні, в кожній сім'ї, домі і кафе. Все неспокійні, все болі, крики і так далі, це ті молотки. І просто чоловічство не зійшло ще з Голгофи. Все чоловічство, включно з Білорусі. Голгофа. Ненависть поміж людьми, недовір. Страшно. І тому, шановні, Єсуса бачимо прибитого до крижа, але розуміємо, що його ахвяра велична. І коли довіримо йому, Господь допоможе витримати. Коли не можемо ми самі змінити ситуацію этого болю, этой Голгофы во всем свете, принаймні молимося, так чого і закликав, і закликає нас Єсус. Молітеся неустанно, щоб не впасти в спокус. То есть, щоб принаймні ви були тими зорочками, тими агенчиками в серцях ваших, серед этого жорсткого света, этой темры бездушной и ненависти людской. И запитаться, чего такая ненависть? Знаем. Значит, знаем, что это граница пекла и сатана. Вітай, Мария, Полная ласки Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. милуйся над нами, Пане. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Адорация Святого Крижа, Великую Пятницу,
Уявите себе во всем свете Великую Пятницу, во всех костелах, катедрах, базиликах, святынях, таблицах люди падают ницма перед крижем. Весь свет. Так само, як можем уявить себе это велизное поле пшеницы чи жита, і як вечір хвалює, що воно колоски схиляються від ветру повіву, і так іде хваля раз все поле одна за другою. Так само, коли Великую Пятницу поднимается сонце, и во всех костелах люди приходят на набоженство и отдают пошану Христовому крижу, кланяючися, падаючи на колени, троючи, и целуют криж. И так про всю земную кулю, эту всю шарик земный, иде хвалевание пошана крижу Збавителя. Божа, які великі цуди ти виконуєш на наших очах, це треба зрозуміти і прийняти до серця. Єсу, нехай Твоя офяра схиляє нас фізично на колені, а духовно подимає аж до небес. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. И як была пред веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Милуйся над нами, Пане. Тринадцатая стакция. Пан Иисус, снятый с крижа и покладенный на руки своей матери. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Шанування і пам'ять. І нездарма ми в житті часто зустрічаємо ненавіто це зрозуміння та всіх матчів, які зносять боль страти дітей. І в этой стации отчуваем, что не просто дитя человек помер, а с ним померла чи помер весь микрокосмос. Бо что такое человек? Мы, каждый из нас, это столько діяв, стільки в житті пройшли життя, стільки бачили і дійничали, все, що вращалося вокруг нас. Это микромир. И не стає такого чоловіка. Або в дитинстві, або в юношестві, сталим зросте. Так что перед Богом, шановные, каждый человек – это космос. И як же страшно, коли эти несчастные войны по всем свете были и есть, и не дай Боже, и они грядут. Боже, барани. Але як же губляється стільки людей, які молоді,
ідуть молодими в сирую землю, що яны повинні своїх батьків поховати поводле природи чоловічої. Батьки, маті хоронять молодих синів, дочок, дітей. Для чого? І кожен з їх би внес в світ стільки такого дійності, так як кожен з нас ми про себе ведає. Этого нема. Уявіть собі, як кожна війна стагоддями, тисячогоддями, як би розвивався світ, коли б жили з Богом. Кожний чоловік, його здольності, а з ласки Божої, Божого благословення, це космос, а їх нема. Все зничтожено. Поглядите, сатана спокушая Христа после 40-дневного посту. Покинь все свое, поклонися мне, там тебе все, не иди, куда ты решил. Сатана знал, куда иди Иисус. Застанься тут, при мне. И что бы было? Прожил бы Иисус 70, сколько там годов? 100. Иисуса, менавіта этой дзеї дороги крыжовой, Голгофой воскрешень. Глядите, третє тисячогоддя. Кожний з нас в ім'я Божие, якщо Господь дає нам ласку і каже, молися, і світ зміниться. Коли будете мати віру, як зернятко горчичное, скажете той горе пересунься, і вона передвинется. Просто уже тут не треба нам, пробачте, бачити невідомо які позаміри вже на цій землі, коли б люди йшли з Богом від Адама. Это космос. Кожний чоловік проявив би себе своєї величі, своїх здольностей, і не було б этих сепсованостей, этих забойств, этой опущенности. Так, забиваем свое життя, добиваем свои годы, и все мерщвляем и изничтожаем. И боимся все кричать сегодня, апокалипсис, апокалипсис грядет. А кто же его толкает, этой апокалипсис? Господь Бог анgelами везе нам этой ад и этой несчастье. Коли костел, церква чуть моляться, Боже, схамяни їх, отримай якось. І уже, а що ви так? Да, молитва. Є. Допоможи, Матір Божа. Щоб ми зрозуміли, що со смертю кожного дитяті, як і Богородиця болесная, губляється великий микромир. Вітай, Марія. Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Милуйся над нами, Пане. Панаєвна, Дева, кланяємося тобі, Пані Ісус Христе. Это не закончение.
нават незаканчэнне дарогі крыжовай. Бо далей мы идем, продолжаем дорогу крыжовую. Дорога крыжовая, якую мы разважили, это старт для нас, а як мы на кожный день пойдем, чи буде Єсус в этих ситуаціях, як ми розважили, в нашому штоденному житті присутнічати і благословляти. Або будемо сторонитися Христа, а доходити від Його, а може не раз, і крикнути нецензурним словом, обидеть в сенсі, обидеть маєстат Божий. Тому дай Боже, щоб ласка Божия тривала серед нас, щоб дорога крижовая була тим пульсом в Великим пості і в дальнейшем нашем житті. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Аминь. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, гряди владарство Твое, путь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. хвала Отцу і Сину і Духу Святому, Як была спрадвеку, теперь и заўсёды, и на веки вечные. Аминь. Пан з вами. Нехай вас благословить Богу всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа. Хвала Хвала навеки. Thank you.